В Одесі триває укомплектування лікарень, які задіяні на боротьбу з коронавірусом. Сьогодні в міську інфекційну лікарню доставлені 8 нових апаратів штучної вентиляції легенів експерт класу. Конечно, в первую очередь оснащает нашу инфекционную больницу, где сегодня находится 18 пациентов с подтвержденным диагнозом, проходят лечение. Закуплені апарати за кошти з міського бюджету, вартістю понад мільйон гривень за кожний. Нове обладнання екстра-класу дозволяє проводити вентиляцію легень у пацієнтів з важким ускладненням COVID-19, незалежно від ступеню ушкодження легень, ваги та віку хворого. Я рад, що нам удалось, немногим городам удалось в Україні, а я скажу, що поступили такі апарати тільки в Харків і Одесу. Получили ми сьогодні 8 і завтра чекаємо ще 2 цього ж класу. Нові апарати вентиляції легень будуть встановлені в боксованому відділенні інфекційної лікарні. Зараз там завершується розводка кисню на 40 додаткових реанімаційних місць. На даний час в лікарні 19 апаратів штучної вентиляції легенів, 14 з них – екстра-класу. Фактично за короткий проміжок часу ми максимально підготувалися і вже готові к, не дай Бог, к развитию событий не в лучшую сторону. Но я думаю, що зможемо ми все-таки, соблюдая режими безопасности, все те введенные нами нормы, ограничения, сможем максимально сдержать распространение коронавируса в Одессе.